відбір і вирощування насінників. Процес селекції дозволяє вам поступово адаптувати рослини до середовища, ваших потреб і побажань. Дуже важливо піклуватися про насінники під час їх зростання, адже вони дадуть насіння для подальших поколінь овочів і фруктів. Тому дуже важливо ретельно добирати перше насіння і уважно стежити за процесом їх зростання. Селекція, проведена лише на основі плодів, не відображатиме всіх характеристик, пов'язаних з розвитком рослин. Критерії відбору повинні бути точно визначені, оскільки вони визначатимуть вибір рослин для виробництва насіння. Перш за все, слід врахувати критерії, характерні для підвиду. Такі як стійкість до хвороб, урожайність, скороспілість, а також більш суб'єктивні критерії, такі як смак та зовнішній вигляд. Слід також враховувати здатність рослин адаптуватися до свого середовища та методів вирощування. Найголовніше – знати з самого початку, яким аспектам ви хочете надати пріоритет. Адже протягом багатьох поколінь різноманітність буде розвиватися, а певні характеристики ставатимуть менш присутніми чи домінуючими. Інколи нерозумно проводити процес відбору. Це той випадок, коли від рідкісного підвиду, якому загрожує зникнення, залишилося дуже мало насіння, оскільки не було достатньо рослин, вирощених в перший рік, щоб можна було проводити селекцію. Ви також можете вирішити зберігати підвид таким, яким він є, без процесу селекції. В цьому випадку ви берете всі елементи підвиду, навіть якщо є сильна невідповідність, щоб заохотити генетичне різноманіття. Це створює потужну здатність до адаптації та забезпечує резерв потенціалів, що може послужити основою майбутнього відбору. Важливо чітко позначити рослини, вирощені для виробництва насіння, щоб їх відрізняти від тих, які вирощуються для плодів. Складання плану саду із зазначенням розташування кожного підвиду допоможе вам їх знайти, якщо етикетки зникли. Повний цикл рослин до збору їх насіння часто довший, ніж у тих, що вирощуються для отримання плодів. Наприклад, салат можна їсти через 2-3 місяці, але його повний життєвий цикл до збирання насіння становить 5-6 місяців. Існує багато дворічних рослин, наприклад, морква, яка квітне і дає свої насіння на другий рік зростання. Найкраще зарезервувати невеликий куточок саду спеціально для виробництва насіння.